В індустріальному районі з початку року бригади КП «Харківводоканалу» сунули 240 пошкоджень на водоводах. На підприємстві звітують ремонтники, також упорядкували 235 оглядових колодязів і капітально відремонтували понад 20 водозбірних колонок. Більше того, усунули серйозні аварійні ситуації, що сталися на ділянках магістралей на вулицях Мохничанській та Електровізній. Роботи проводились без відключення мешканців від водопостачання. Після ремонту територію упорядкували. У зв'язку з ворожою агресією, що не припиняється, ремонтники завжди готові до роботи в можливих екстремальних ситуаціях. Для цього розроблено чіткий план дій. Також на належному рівні в районі проводяться профілактичні заходи на об'єктах водопровідного господарства, що у комплексі дає змогу утримувати ситуацію з подачею води під контролем. Також аварійні бригади вже розпочали відновлювальні роботи на 12 пошкоджених ділянках трубопроводів. Працюють і у селищах Родичі та Лісове, що знаходяться у передмісті Харкова біля П'ятихаток. Бригади підприємства продовжують відновлювати водопостачання. Так, на фінальному етапі перекладання 11 метрів ділянки трубопроводу у приватному секторі селища Родичі. Робітники завершили укладання труб, усі технологічні та зварювальні процеси і готуються виконати благоустрій території. Також на контролі реконструкція зовнішніх водопроводів у селищі Лісове, де перекладають 7 метрів аварійної ділянки трубопроводу. Продовжуємо виконувати заявки мешканців, які повертаються у свої квартири і просять відновити подачу води. Залежно від стану мереж, виконуємо необхідні ремонти та заміни. Після повернення мешканців життя у цих селищах поступово налагоджується, а наше завдання – забезпечити необхідний комфорт у кожній квартирі. Робота кипить і у інших районах Харкова. Комунальники стежать за чистотою каналізації. Так, фахівці профільного підприємства промивають ділянки колекторів мережі по вулиці Благовіщенській, проспекту Тракторобудівників, вулиці Миру та вулиці Грицевця. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харківські звістя.